Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми не будемо обговорювати зміни до Конституції, запропоновані Президентом. Ми їх підтримаємо, хоча в нас є до них зауваження. Зокрема, Президент пропонує вилучити пункт 14 з Конституції перехідних положень, який забороняє базування в Україні військових баз іноземних держав. Необхідність цього Президент пояснює, що, мовляв, це дасть можливість прибрати Чорноморський флот. Я глянув би на це по-іншому. Стаття 17 Конституції в такому випадку забороняє розміщення будь-яких військових баз в Україні, в тому числі країн-членів НАТО. З одної сторони, Президент Порошенко декларує наш курс на членство в НАТО, з іншої сторони, створює умови, коли жодні наші партнери не можуть бути присутні в Україні. Тому не все те золото, що блистить, і так, як про це розказує Президент Порошенко. Це перше. Але я хотів би сказати ключове для українських громадян. Щойно пролунав останній, я сподіваюся, останній в статусі президента послання Петра Порошенка до парламенту і до народу України. Що ми побачили? Віра, мова, армія, святі для кожного українця речі для президента Порошенка стали розмінною монетою напередодні виборів, політтехнологічною розробкою, в результаті якої президент Порошенко прагне переобратися і утримати владу. Чого ми не побачили від діючого президента? Що я запропонував би країні на місці президента України? Бачення майбутнього, формулу успіху країни, перспективу для кожного українця, не загальні фрази другорядні, де план подолання бідності, де план відновлення економіки, де план захисту національних інтересів, де план ставати сильнішими. У президента Порошенка немає цього плану. Він іде на вибори з питаннями віри, мови і армії. Для мене, для моєї команди віра, мова і армія – це аксіома, які не потребують доведення, а тим більше не можуть бути предметом передвиборчої боротьби. Для мене і моєї команди план – це подолання бідності, збільшення добробуту українців, відновлення економіки, повернення заробітчан додому, припинення торгувати землею, національними інтересами і сировиною, наведення ладу в країні, припинення хаосу, відновлення сильної влади і прав людини. От що мав би дати надії президент. На жаль, нині... Дякую вам.